дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. Чергове відрядження до зони проведення антитерористичної операції. Відправився загін спецпризначенців батальйону патрульної поліції особливого призначення. Бійці Миколаївського гарнізону поліції вкотре відправились на схід країни, щоб підтримувати громадський порядок та захищати права громадян. Особисто прикладом показали, що ми спроможні боротися з ворогом, що в нас є воля, що є наснага, є жорстка позиція. Попрощавшись із рідними, спецпризначенці вирушили на схід країни. Саме там вони замінять своїх товаришів по службі, які протягом 2 місяців забезпечували охорону публічного порядку у зоні підвищеної небезпеки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення АТО не зазнала суттєвих змін. Бойовики не припинили обстрілювати українські позиції на Приморському і Донецькому напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, після 18-ї години і майже до півночі ворог постійно обстрілював з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї позиції під Авдіївкою. Цією зброєю окупанти понад годину били по захисниках шахти «Бутівка». Найбільша кількість вогневих провокацій минулої доби зафіксована на Приморському напрямку. Ввечері проросійські найманці знову з мінометів калібру 82 мм обстрілювали наші укріплення поблизу Мар'їнки. А близько 20-ї години, унаслідок вогневих провокацій із застосуванням протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів, отримали осколкові поранення двоє українських бійців. Крім того, наприкінці доби під обстрілами бойовиків опинилися наші опорні пункти неподалік Водяного та двічі біля Павлополя. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська 16 разів порушили перемир'я. В результаті бойових дій двоє військовослужбовців отримали поранення. А на Одещині спецпризначенці військової служби правопорядку пройшли комплексне заняття з основних видів бойової підготовки. Оскільки заняття такі проводяться часто, цього разу ми трохи їх ускладнили, тому що заняття проводиться комплексне, воно в себе відразу включає всі розділи бойової підготовки, як фізична підготовка, тактика спеціальна, вогнева, військово-медична та військова топографія. Після випробування на витривалість 35-кілометровим пішим маршем на спецпризначенців чекало нове завдання – виявити та нейтралізувати ворожу ДРГ. За результатами заняття командування підрозділів констатувало готовність групи до роботи в зоні АТО. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Для миколаївських журналістів влаштували прес-тур. Вони відвідали Баштанську об'єднану територіальну громаду. Як розвивається інфраструктура та які наслідки реформи децентралізації у громаді – далі у сюжеті. Баштанська ОТГ утворена 12 вересня 2016 року. До її складу входять 26 населених пунктів. Промисловість представлена 4 підприємствами – Баштанський агромашсервіс, Баштанський хлібокомбінат, Баштанська птахофабрика та Баштанський сирзавод. Останній розробив очисні споруди, які переробляють скиди. Зараз вони, сироватку вони не переробляють, але всі свої скиди переробляють. Мало того, що вони на основі цього виробляють газ, який йде на потреби підприємства. Нам уже скидають практично чисті скиди. В ОТГ 13 дитячих садків та 12 шкіл. Заступник міського голови наголошує, розвиток освіти у Баштанській ОТГ на вищому рівні. Проте у сільській місцевості залишаються проблеми із наповнюваністю. Звичайно, що в основному наповнюваність у нас в місті. Трошки вона, будемо говорити, різнопланова. Сільські місцевості, звичайно, покамість, надіємося, що це покамість, як би сказати, проблем з розміщенням дітей не виникає. На базі Баштанської центральної лікарні відкрили відділення нефрології і діалізу. Функціонує рік. На його ремонт витратили понад 2 мільйони гривень. Хворі з нирковою недостатністю отримують тут повний комплекс медичних послуг. Тут є діальний зал, 4 апарати штучної нирки, система водопідготовки. Відділення надає допомогу хворим з термінальною стадією ниркової недостатності, тобто хворим, у яких, скажімо так, по-простому не працюють нирки. І такі хворі повинні, вони прив'язані до нашого відділення, вони повинні 3 рази на тиждень бути у нас на процедурах. До складу громади входять 8 старостинських округів, один з них – Плющівський. Тимчасово виконуючи обов'язки старости Микола Луценко розповідає, за 2017 рік тут сталося чимало змін. Установили дитячий спортивний майданчик своїми силами, саме для того, щоб
удешевити цю процедуру з батьками в місті. В цьому році все, буквально на прошлой неділі поміняли у нас тут в старенькому клубі троє дверей і п'ять вікон. Пишається у Плющівці своїм дитячим садком «Пролісок». Тут навчається 39 діточок. Нещодавно там встановили нові вікна, придбали пральну машину та холодильник. Проте проблем вистачає, діляться співробітники садка. Дах закладу пошкоджений та протікає, а огорожі і зовсім немає. Курі, гусі всі, корови заходять, деякі приходять, воно там все ламають. Ми тут працюємо, деякі вироби робимо, прийшли за ніч, чи молодіж, чи хто там, розруйнували все, покидали, все порізали і знову прийшли, і знову ми все робимо. У громаді пообіцяв розібратися з проблемою, проте зауважить, в цьому році коштів на ремонт немає. Наразі громада розробляє стратегію розвитку на 2018-2025 роки. Особливу увагу хочуть приділити збільшенню робочих місць, ремонту доріг та визначенню опорної школи. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся концерт «Пісні наших батьків». Ветеранів Миколаївського суднобудівного заводу вітали піснями та танцями творчі колективи з усієї області. Святкування приурочили до Міжнародного дня людей похилого віку. Ветеранська організація Миколаївського суднобудівного заводу, раніше заводу імені 61-го комунара, налічує понад 800 людей поважного віку. Ми збираємося ежегодно. Чествуем своих ветеранов, это традиция давнишняя у нас. И сегодня как раз 60-летие образования нашей общественной организации ветеранов завода имени 61-го коммунара. У такий спосіб відзначати День людей похилого віку почали 17 років тому. В цьому році така насищена програма, біля 22 номерів. Це і хорові, і фольклорні колективи, і вокальні, і гумор з Кривого озера. До речі, зараз приїздить до нас дуже гарний гуморист. І молодь відгукнулася. Мета таких заходів – зберегти та популяризувати аматорське вокальне мистецтво та народну творчість. Здебільшого виступали люди, за плечима яких десятки років присвячених мистецтву. Очень счастлив, что этот форум собирает всех лучших артистов и, самое главное, ветеранов, всех людей пожилого возраста. Мы их поздравляем, желаем крепкого здоровья, долгих лет жизни. Участь у заході взяли 13 аматорських колективів – з Первомайська, Очакова, Миколаєва, а також з 4 районів області. На концерті пролунали як давно відомі хіти, здебільшого часів Другої світової, так і їх стилізовані обробки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні освітяни відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся святковий концерт. 28 років свого життя вчителюванню присвятила Любов Федорова. Наразі жінка перебуває на пенсії. Розповідає, навіть після виходу на заслужений відпочинок регулярно бачиться зі своїми випускниками. Наверное, не было такого момента, когда бы я сказала, что зачем я выбрала эту профессию. Да, было сложно. Да, тетради проверять нелегко. Да, времени уходит много, и семья, наверное, где-то на втором плане, на первом плане школа. Но это то, что если пришло по-настоящему, оно не покидает. Я на пенсии, но поверьте, я даже во сне провожу уроки. А Юлія Юр'єва вже 11 років викладає українську мову в Пересадівській загальноосвітній школі. 7 з них була класним керівником. Наразі обіймає посаду заступника директора. На запитання, чи хотілося колись змінити рід діяльності, відповідає категорично ні. Людина, яка обирає професію вчителя, повинна відчувати це і дійсно розуміти, яка стоїть мета перед вчителем, відповідальність за долю підростаючого покоління. Гучними промовами та запальними піснями вітали педагогів. На свято запросили практикуючих вчителів та тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Надія Іванова добре пам'ятає тих, хто навчав її в дитинстві. Аллу Іванівну, свою першу вчительку, пам'ятаю, вона дуже така була тендітна, така скромна, така, ну, така ніколи голос не підвищувала, така дуже цікава. Дуже пам'ятаю класного керівника Оксану Володимирівну.
Дуже багато ми з нею подорожували класом, дуже багато вона така взагалі така була енергійна, завзята. На честь свята гості заходу отримали подарунки та грамоти. Продовжилися урочистості виступами творчих колективів. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщина. Миколаївська молодь встановила рекорд України на найвищій точці країни. Який саме? Дивіться далі. Організатором поїздки виступила Миколаївська обласна державна адміністрація. Сьогодні делегація Миколаївської області об'єднала Україну. Подолавши відстань від Миколаєва до Ворохти, до Івано-Франківської області, ми сьогодні піднялися на найвищу точку України, гору Говерлу, та встановили рекорд України. Сходження на гору молодь здійснила у день туризму. Понад 200 хлопців та дівчат з Миколаївської області гуртом підкорили найвищу точку України – гору Говерлу. І вже на вершині громадські активісти, студенти миколаївських вишів та місцевого осередку Української академії лідерства встановили рекорд України. Це була найбільша кількість людей, які одночасно віджимаються на Говерлі. Підтримка друзів була неймовірна, весь час йшли завжди, хтось когось підтримав, допомагав, питав, як справи, як здоров'я, чи все окей, про самопочуття цікавилися. Коли дійшли до самої вершини, то краєвид був просто бомбезний. На честь сходження пов'язали прапор Миколаївської області. Потім усі разом заспівали гімн України. Душу, тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми в радях козацького роду. Зазначимо, що раніше за студентів на Говерлу вирушив і голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Він обрав довший та більш складний маршрут сходження. Наталя Приходько, телевізійні новини, Миколаївщина. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.